180 тисяч гривень на потреби українських захисників зібрали учасники благодійного чемпіонату з більярду. 83 спортсмени, серед яких і військовослужбовці ЗСУ, позмагалися у Чернівцях. Як усе відбувалося, бачила наша кореспондентка Ольга Лучак. Вперше за півтора року військовий Павло підійшов до більярдного столу. Руки вже не ті. Так як для того, щоб показувати якусь класну гру, треба постійно тримати кій в руках, постійно займатися, тренуватись і грати тільки з сильними суперниками для того, щоб бути на їхньому рівні, тобто варитись в цій кухні. Раніше Павло тренував спортсменів з більярдного спорту, та війна змусила відкласти кий і взятися за зброю. У відпустку лише на кілька днів. Щасливий, що знову має можливість зіграти. Для мене це свято. Я дуже радий, що я зараз тут. І ось турнір розпочинається. Справжній гравець більярду ніколи не падає духом і зберігає холоднокровність навіть у моменти невдач, переконують учасники. 15-річна Стефанія приїхала з Ужгорода. До змагань ретельно готувалася. Каже, психологічна рівновага у грі обов'язкова. Стараюся їздити на всі змагання, продвигати такий вид спорту, як більярд. Тому що дуже мало наразі людей знає за такий вид спорту. На чемпіонат приїхали 82 спортсмени. Кожен намагається продемонструвати відшліфовану майстерність. Основна мета – зібрати якісь кошти, допомогти і безпосередньо розвиток спорту. Всім гравцям дякую, хто зміг сьогодні приїхати, хто зможе задонатити і якийсь внесок зробити для нашої перемоги. З того, що заплановано цей FPV-дрон, ще крім цього ми збираємо на протез герою-захиснику, нашому земляку. І крім цього на плити, захисні плити для бронежилетів, для розмінувальників. Ми щасливі, що і в такий спосіб ми всякі проводимо заходи, приймаємо всюди завжди участь для того, щоб якомога більше допомогти нашим хлопцям і пришвидшити спільну перемогу. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».